Журналісти Тернопільщини сьогодні помірялися силами на спортивних майданчиках із об'єднаною командою представників влади та правоохоронних органів. Захід приурочили до Дня журналіста, який відзначають 6 червня. Змагання між представниками державних служб та журналістами організували на спортмайданчику у парку імені Тараса Шевченка. Це якраз той випадок, коли одні й інші зустрілися не по роботі. Не щоб отримати чи надати якусь інформацію, а просто, щоб ближче познайомитися, поспілкуватися у неформальній обстановці. Я знаю правила, я думаю, що всі також знають правила, ніхто правила не буде порушувати, тоді буде чесна гра. А це головне. Змагання проходили весело і невимушено, адже сюди прийшли не професійні спортсмени, а ті, хто лише хотіли розважитися. Хоча майже кожен учасник і навіть керівники держустанов все ж хвалилися, що бодай небагато, але час спорту таки приділяють. Катаюсь на велосипеді. Що дає катання на велосипеді? Що катання організму? Загальнофізично. Укріпляє в загальнофізичному стані. Як часто катається на велосипеді? Чи це раз тиждень, чи коли бажання, чи частіше? Щоденно. Мене можна прив'язати до каната і потім з місця не зрушиш, але трошки вмію грати в волейбол, футболу взагалі не вмію грати, стріляти вмію. Служба дозволяє. Я думаю, що незалежно, хто виграє, хто програє, головне, щоб людям було цікаво позмагатися і трошки порозминатися. Спортом-то я займався, але мені не випадає колективно десь пограти, тому що я займався баскетболом. Тільки він для нас диковинний в масовості, так? Через це не виходить мені, скажімо так, по профілю виступати. А голова облдержадміністрації змагався у стрільбі з журналістами. Представники державних служб та журналісти розпочали змагання з дружнього футбольного турніру. Неодмінно добрий результат намагалися показати представники облдержадміністрації і пояснили, чому. Обласна адміністрація у всьому завжди повинна бути лідером для того, щоб вести за собою людей і показувати приклад. Тому будемо приймати участь у всіх змаганнях, особисто я змагання по футболу, ну і волейболу. Колективи держслужбовців представляли двоє-троє осіб. Журналісти кажуть, такі змагання у Тернополі вже стали традицією, і після них залишаються приємні емоції і спогади. Журналісти в Тернополі грають футбол здавна. Незабаром буде кубок імені Володимира Кузика, який любив грати в футбол. Нещодавно прийшов інші спортивні змагання. Журналісти займаються регулярно. Ну, особисто я, на жаль, останніми роками не маю так часу. Але, скажімо, головний редактор тижневика номер один Віталій Попович, заступник редактора знову Денис Лучка. От вони найбільш такі серед журналістів мотор, які підтримують завжди, щоб хлопці грали в футбол, щоб розвивалися, щоб не застоювалися, тому що сидяча робота не сприяє покращенню здоров'я.